Цьогорічний 1 вересень став особливим і пам'ятним для освітян та учнів Тячівської загальноосвітньої школи номер 2. Сьогодні тут не тільки відзначали День знань і приймали до шкільної родини 58 першокласників. Новий навчальний рік зустрічали в модернізованому закладі, де днями завершилося будівництво одного з корпусів, зведеного замість старого аварійного. З моменту створення робочого проекту роботи тривали півтора року. За короткий час тут замість старого аварійного корпусу збудували новий, відповідно до сучасних освітніх вимог та норм енергоощадності. За літо повністю оновили і шкільне подвір'я. Загальна вартість цього масштабного проекту складає близько 14 мільйонів гривень. Його реалізація стала можливою завдяки фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку, яке вдалося отримати за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та місцевого бюджету. Рівно рік, в серпні місяці ми розпочали це будівництво. І за рік часу ми пройшли цей нелегкий шлях, як результат нашого нелегкого шляху, я думаю, оцінять це і батьки, і діточки. Це прекрасна будівля, яка реалізується в програмі президента «Велике будівництво», де фінансується за рахунок Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Дуже вдячний будівельній організації ПБО ТИСА і керівнику, який почав цю дорогу зі мною з моменту створення проєкту, і закінчили ми сьогодні відкриттям цього корпусу школи номер 2 в місті Тячів. Через карантинні обмеження у нетрадиційній святковій лінійці взяли участь лише першокласники, учні 10-х класів та випускники. Серед поважних гостей – представники обласної влади, перший заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Олег Коцюба, начальник департаменту освіти і науки ОДА Ганна Сокова. Після вітальних слів директор школи Ольга Кричфалушій оголосила навчальний рік відкритим. Урочиста мить пролунав такий довгоочікуваний перший дзвоник. На вході до нового корпусу учні школи разом з гостями перерізали символічну стрічку, а першокласники вперше сіли за парти. Кожен, хто сьогодні побував у Тячівській школі, побачив, що це реально, змістовно покращені умови для здобуття освіти. В таких ситуаціях кажеш, не шкода тих державних коштів, які витрачені саме на реконструкцію зазначеного закладу освіти. У новозбудовому двохповерховому приміщенні навчатимуться 120 учнів початкової школи. На першому поверсі – першокласники, а решта – на другому. Всі класи обладнані відповідно до вимог нової української школи. Також тут облаштували простору актову залу та кабінет фізики. Освітяни подарунком більш ніж задоволені. В такому піднесеному настрої, тому що у нас грандіозна подія. Ми відкриваємо новий корпус, створений новий освітній простір, ну просто чудовий. Нова школа, нові затишні класи, багато першачків. Ми скучили вже за цей час карантину. Ми просто в захваті. Я бажаю учням лише пронести цей вогник, який сьогодні сяє в очах, протягом всього навчального періоду. У рамках програми «Велике будівництво» загалом в області до 1 вересня побудували 5 об'єктів загальної середньої освіти. Ну, фактично всі об'єкти великого будівництва, що стосуються закладів загальної середньої освіти, вони були побудовані до 1 вересня. 5 об'єктів загальної середньої освіти були включені до програми «Велике будівництво» і мають 100% будівельну готовність. Це Руське поле, Кіріші, Тячівська школа, школа у Батьків-Берегівський район і Тернова. Довгоочікуваний перший дзвоник сьогодні дав старт навчальному року. Зараз головне – успішно та наполегливо здобувати нові знання. Школярям та освітянам залишається побажати у добру путь.